Чи можу я після відмови від тимчасового захисту користуватися безвізом і приїхати як туристка до Чехії? Звісно, ви можете використовувати так званий безвізовий режим, який на даний момент діє для громадян України, і відповідно керуватися стандартним обліком днів, тобто 90 днів за останні півроку. Тобто, якщо я виїхала з Чехії, пробула в Україні 3 місяці, зрозуміла, що там відносно безпечно, де я знаходжусь, відмовилась від тимчасового захисту, мушу 90 днів ще почекати, правильно, щоб назбирався цей 180, із яких я 90 була в Чехії, 90 в Україні, тобто я 180 набрала і потім можу знову їхати. Так, абсолютно вірно, тобто вам зараховується час перебування. Проте, власне, є і інший виклад цього правила 90 на 180 або правила без візу. Коли ви перебуваєте на візі тимчасового захисту, власне, ви не черпаєте Шенген. Ви використовуєте так званий статус довгострокової візи. Тому, в принципі, не мало би бути проблем в тому, коли ви завершуєте тимчасовий захист, скажімо, 1 жовтня ви написали відмову, вам анулювали довгостроковий захист. Що відбувається? Відбувається анулювання статусу довготривалого дозволу на перебування. І, власне, вам відкривається так званий облік або початок обліку без візу. Тобто, період тимчасового захисту ми не завжди зараховуємо у період тих 90 днів. Оскільки тимчасовий захист – це режим, який прирівнюється до довгострокової візи. Тобто ми після відмови від тимчасового захисту, по суті, беремо це як білий лист паперу. Так. І ми маємо резерву. Власне, воно функціонує так і в інших випадках. Якщо іноземець, громадянин України, який має безвізовий режим, зупиняється або залишається на території Чехії після завершення дії довгострокового дозволу на перебування, все одно він має право начерпати цей побит у Шенгені.